28 лютого в ході 42-ї сесії міської ради Ізмаїлу керівник відділу поліції Роман Галкін виступив з доповіддю про стан охорони громадського порядку та боротьби зі злочинністю в місті за 2018 рік. У нас є позитивна динаміка зниження преступності. Я хочу сказати, чому так вийшлося, як у нас працює, що у нас не все погано виходить. Во-первых, велике нахождення поліції на гвардії на вулицях дає свої результати. Це видно, видно в місті нахождення людей в формі. Як правило, як слідство, ми бачимо, що грабежі знизилися майже в два рази по сравнению з 2017 роком. Це і їх заслуга в тому числі. Головний поліцейський Ізмаїлу зазначив, ще один важливий фактор, який сприяє зниженню злочинності – це освітлення міських вулиць і внутрішньобудинкових територій, а також установка камер відеоспостереження. В місті Ізмаїлу, дійсно, як і в іншому місті, велика робота проведена з освітленням міста. Теж позитивна динаміка і преступність. Та, яка не спить, вона бачить камеру відеонаблюдення, бачить освітлення і не намагається навіть завершити преступлення. Основні проблеми, яким поліцейські будуть приділяти увагу у 2019-му – це крадіжки та наркозлочинність. У 2018 році було викрито 88 випадків, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. У 2017-му їх було 85. Ми теж в цьому році вже почали серйозну боротьбу, проводимо обшуки, робимо певні мероприятия, проводимо. І ця робота буде продовжуватися в цьому році, будемо наступати серйозно. Ми в цьому році вже проводили ряд обшуків у так званих наркобаронах з участием спецслужб з міста Одеси, для того, щоб це було все серйозно. І вони дійсно почували, що у поліції, у прокуратури, у інших правоохоронних органах поки на пульсі. Роман Галкін підкреслив, що керівництво Ізмаїльського відділу поліції велику увагу приділяє навчанню і дозвіллю особового складу. Ми відкрили спортзал в Ізмаїльському відділі поліції. Хочу сказати спасибо вам, депутатському корпусу. Я писав, що сьогодні нету. Хочу йому сказати спасибо, тому що підтримали всі наші починання. Хочу сказати вам спасибо за те, що підтримали програму. По цій програмі виділили 200 тисяч, які в минулому році йшли на оргтехніку. В ході обговорення міські депутати підняли питання про крадіжки на Ізмаїльському центральному ринку. Наступлення війни, тому що національний крові більш цигані активізувалися. Вони навіть почистили нашого колегу, звісно, вже зашли. Мені на депутат, звісно, лісо не знає, але вже почали потихонечку чистити. Якщо ми не встановимо відеонаблюдення, не попросимо директора ринку, то ми можемо протоколи обійтися, як це не ми можемо протоколи, щоб депутати як-то дійсували, а то вже від 6-7 бесіду, поки ніяких дійсні немає. Секретар міськради Сергій Чмига проінформував присутніх, що вже отримано підтвердження від директора ринку про заходи, які планують вжити у березні поточного року. Установка камер відеонаблюдення – це ті превентивні міри, які повинні будуть прийняті зі сторони ринку. Він нам обіцяв. Тому ми рухаємося в рішенні цього питання. Роман Галкін підтвердив, що у 2018-му керівництво Ізмаїльського ринку направлено листа, який було складено спільно з прокуратурою. Ми знаємо, де є проблема, це масове скоплення людей, їх немного, яких місць на ринку. Ми просимо поставити якісні відеокамери, які будуть зчитувати ліц, які знаходяться там. Це дасть результат по цим ліцам, о яких ми зараз говоримо, і взагалі дасть результат, тому що ми хочемо запустити програму, будуть зчитуватися ліц. Заслухавши інформацію начальника Ізмаїльського відділу поліції, депутати вирішили прийняти її до відома. За 28, проти 0, рішення прийнято. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.